На дримби та сокири перетворює знищену техніку окупантів «Ковалі» з Запоріжжя. Нестор Гращенко – боєць добровольчого формування «Азов». Свій перший за півроку вихідний проводить у майстерні. З ворожої БТР, знищеної військовими на Харківському напрямку, Нестор Гращенко зробить 2 сокири та 6 дримб. Майстер каже, виготовляє музичні інструменти вже 3 роки, але любов до них має ще з дитинства. І у мене ж дід був з цих з Лемківщини. Коли ця операція «Вісла» була, його депортували сюди, в Запорізьку область. А у них, ну, у нього мама, вона на дримбі грала. І він, коротше, з собою, якби цю, він теж умів грати, приніс традицію сюди, на схід України. Виготовити музичний інструмент зі знищеної ворожої техніки мріяв від початку повномасштабного вторгнення Росії, каже Нестор Геращенко. Та й взагалі це така, якби, ну, воїнська традиція з чогось там, ну, використовувати трофеї. Ну, а коли там зброя перетворюється на якісь елементи мистецтва, це взагалі, по-моєму, дуже круто. Сокири боєць робить бойові, схожі на ті, що майстрували за часів Київської Русі в 10 столітті. Створює їх Нестор Геращенко методом ковальського зварювання. Запевняє, такою технологією працюють одиниці майстрів по всьому світу. Це бойова сокира, тому вона така маленька, тому що все, що бойове, воно повинно бути дуже легке і маневрене. А рукоятку потім з дерева зроблю, з в'яза або з ясена, подивлюся. Одну з сокир Нестор Геращенко планує відправити у подарунок хлопцям, які знищили ворожу техніку. Інші інструменти – продати на аукціоні, а на виручені кошти допомогти своєму батальйону. Карина Галунова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.